Темні коридори, обдерті стіни і промерзлий актовий зал. Так виглядають нові приміщення для роботи 33-ї ОВК. Чому комісія не могла працювати за звичною адресою, ініціатори переїзду не пояснили. Окружной комиссии составом был составлен акт, в котором указано, что место, которое перенесен на сегодня адрес, не соответствует никаким нормам проведения работы окружной комиссии. Там нет телефонной связи, там нет сейфов, там нет решеток, там холодно, там эти помещения не приспособлены просто для работы окружной комиссии. Вопрос заключается, с какой целью и для чего эти четыре депутата обращались к главе областной администрации, ну, он такой, скажем, политический и мотивированно понятен. Когда заседание відбувалося в актовой зале, то температура на 1,5-2 градуса была выше, ніж на дворі. И поки сперечалися, там приймали присягу, все таке інше. Всі позамерзали, елементарно позамерзали, то комісія може вийти з ладу, не почавши роботу, бо елементарно люди застудяться. Перенесення тервиборчкому до того ж незаконне. Про це неодноразово згадували як депутати, так і юристи. Адже можливі такі зміни не менше як за 200 днів до виборів і тільки у випадку фізичної неможливості роботи ОВК за старою адресою. Раніше на сесії Центральної міської райради депутати підтримали звернення стосовно безпідставності зміни місцезнаходження окружної виборчої комісії з виборів президента України. Проти цього звернення голосували депутати від БПП. Я призываю все фракции горсовета города Кривой Рог обратиться в ЦВК по поводу того, что мы не принимаем таких изменений, которые, кроме того, произошли с нарушением закона, потому что изменять адрес в каких-то невыносимых случаях, это было однажды в Украине, только когда комиссия находилась на оккупированной территории, поэтому ее адрес был изменен. Город Кривой Рог не нуждается в таких изменениях, которые имеют под собой подоплеку и грозят будущим фальсификацией выборов. За ухвалення звернення до ЦВК щодо відновлення законності і повернення комісії за попередньою адресою проголосувала більшість – 33 депутати міськради. Проти і не підтримали представники «Солідарності», «Самопомочі» і «Сили людей». Яна Богославська, Максим Пономарьов. Цей день.